Здати кров, підтримати ЗСУ. Благодійна організація «Разом ми сила» збирає кошти на авто для українських захисників у Сумському обласному центрі служби крові. Для донорів благодійники також підготували сюрприз – розіграш 10 тисяч гривень. Як завдяки донації крові купити колеса для наших воїнів – дивіться в сюжеті Юлії Ніч-Володи. На авто для українських захисників потрібно зібрати 250 тисяч гривень. Для цього благодійна організація «Разом ми сила» об'єдналась із Сумським обласним центром крові. Кожен бажаючий може стати донором крові, а кошти за процедуру передати на потреби ЗСУ. Ми разом об'єднуємо сумчан для допомоги нашим Збройним силам. Тобто проект називається «Авто за тисячу». Тобто ми в певній мірі проводимо обстеження, допомагаємо ЗСУ і в певній мірі об'єднуємося. От. Прийшли люди, здали плазму, виручені кошти, ми акумулюємо і збираємо на авто. Андрій Борщ каже, аби зібрати таку суму, тисячі людей повинні здати кров. Для цього він записав звернення. Та попри те, що в соціальних мережах відео подивилось близько 30 тисяч глядачів, лише невелика частина з них вирішила взяти участь в благодійній акції. Аби мотивувати людей, Андрій Борщ обіцяє розіграти 10 тисяч гривень серед донорів крові. Як воно відбувається? Люди долучаються, вони здають плазму, перекидають кошти на банку, відповідно, я фіксую це все, вивожу в них таблиці, потім ми вже рандомним чином виберемо переможця. Плазму вливають пораненим з масштабними крововтратами. Проте здавати плазму корисно і для самого донора. Тим паче, що процедура триває лише 40 хвилин. Діана здає кров вперше, але не відкидає ідею стати почесним донором у майбутньому. Наскільки я знаю, на початку війни вже було повністю забиті холодильники кров'ю, що не треба було зараз, знову з'явилася така потреба. І Андрій оголосив акцію, що він збирає на авто для ЗСУ. Таким чином можна здати крови і за гроші, і перечислити ці гроші на благодійність, на добру справу для нашої армії. Олександр дізнався про акцію з соціальних мереж і одразу вирішив долучитися. Я сам вчуся на військовій кафедрі і розумію, що я сам можу майже будь-який момент туди попасти і розумію, що і я можу допомогти, якщо я там буду, то і мені можуть допомогти, що ми всі один від одного залежимо. Акція «Авто за тисячу» в обласному центрі служби крові триватиме, доки не закриється збір на авто. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».